Харківщина. Комбайн виходить на так звану пробну ходку. Через рекордні дощі поле пшениці стоїть некошене. Та збирати врожай треба негайно, бо за якихось 80 кілометрів лінія фронту. Час від часу під час зйомок чуємо, як гупе. Це Ізюмський напрямок. Там йдуть запеклі бої. У цьому році добрий врожай. Та питання, кому цей урожай продавати? Ба більше, ця агрофірма займається і виведенням сортів. Насіння в них купували фермери з усієї України. На даний момент, що зв'язано з озимою пшеницею, з горохом, у нас це насінневі посіви. Ми їх покладемо на зберігання і будемо, як воно буде, там будемо дивитися, може, що частково будемо реалізовувати, не будемо, а насінневе буде, може, все таке все щось зміниться, і ми як насінневе його будемо реалізовувати. Те, що моніторимо, дуже великої інтересу у аграріїв немає. Пшеницю аграрії зберуть, хоча ціну на зерно ніхто ще скласти не може. Ті одиниці покупці, що є, пропонують копійки. Тонна зерна виходить дешевша за тонну солярки. Сильно демпінгують, використовують цю ситуацію і ціни опускають, тому що дуже, дуже смішні ціни. Китай, країни Європейського Союзу, Північна Африка, Близький Схід. Ці країни годує Україна. І без нашого врожаю світ може залишитися голодним. Але крок за кроком, колосальними зусиллями і аграріїв, і військових, наша держава намагається не допустити глобальну продовольчу кризу. На світанку 24 лютого до українського острова Зміїний підійшли кораблі Росії і поставили українським військовим ультиматум. Відповідь наших захисників відома всьому світу. Тоді, на початку війни, Зміїний став символом незламності українців. Після тривалих боїв росіяни острів покинули. Острів Зміїний стратегічний, розташований біля місця, де Дунай впадає в Чорне море. Росіяни 4 місяці блокували українське судноплавство з дунайських портів. Нині ж його відновили, і цим шляхом вивозять наше зерно. Маршрут виглядає так. Кораблі заходять з Чорного моря по гирлу Бистра в порти Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ. Там їх завантажують, і вони повертаються в Чорне море. І швидко йдуть до Румунії та Болгарії, а звідти розходяться по світу. Це, в свою чергу, дозволить розвантажити напрямок на порти Рені та Ізмаїл, оскільки через до цього всі судна йшли через Сулінську протоку на території Румунії, яка була надзвичайно завантажена. Маршрут вивезення через Дунай – це суттєве полегшення, але не вирішення проблеми. Дунайські порти не можуть повноцінно замінити Чорноморські, та й ціни на логістику підскочили. Якщо раніше транспортування тонни зерна до порту Констанца в Румунії коштувало $50, то нині – 200. Зараз потрібно залізницею вести, це дорожче, ніж морем. Плюс потрібно вести далі, якщо, наприклад, це на річкові порти, там Рені чи Ізмаїла, це набагато далі. А врешті-решт за цю збільшену логістику платить фермер. До повномасштабної війни Україна вивозила зерно через Одеські та Миколаївські порти. По останньому росіяни били так, що знищили один з найбільших в Україні зернових терміналів. Але світ чекає на українське збіжжя. Перемовини тривають уже більше місяця. Днями в Туреччині була чергова зустріч і начебто домовились про коридор, але угоду поки не підписали. В Стамбулі ми побачили важливий крок. Це полегшить страждання та пом'якшить голод у всьому світі. Це необхідно для підтримки країн, які розвиваються, та найбільш уразливих людей. Цей промінь надії принесе необхідну стабільність для глобальної продовольчої системи. За даними американської газети Wall Street Journal, Україна, Росія, Туреччина та ООН домовилися про деблокаду трьох українських портів. Попередній механізм такий: Київ має частково розмінувати порти, зерно вирушатиме у супроводі українських суден, одночасно має діяти режим припинення вогню. Щоб унеможливити перевезення західної зброї морем, турецькі військово-морські сили перевірятимуть кораблі. Окрім цього, у Стамбулі мають створити координаційний центр під егідою ООН. Ми у фінальній фазі і зараз усе залежить від Росії. Якщо вони справді захочуть, то скоро почнеться експорт зерна. Якщо вони використають це, щоб продовжувати грати у свої голодні ігри, вони продовжуватимуть наполягати на важливості переговорів.
Це лише попередні домовленості. Остаточно має все затвердити Путін. Це, скоріше за все, відбудеться під час зустрічі із президентом Туреччини. Коридор для вивезення зерна має запрацювати наступного тижня. Але сподіватися, що Росія виконає свої зобов'язання, марно. Тож Україна хоче налагодити ще один шлях для вивезення продукції. Це проекти транскордонних перевантажувальних терміналів, де ми плануємо, які ми плануємо розташувати на, в першу чергу, на кордоні з Польщею. Також ведуться розмови про те, щоб розташувати такі термінали на кордоні з Угорщиною та Румунією. Зараз Україні необхідно вивезти 18 мільйонів тонн зерна старого врожаю. За попередніми прогнозами, новий очікують 60 мільйонів тонн, з яких 2/3 підуть на експорт. Залишку Україні вистачить, щоб прогодувати себе. Але за час повномасштабної війни наша держава тимчасово втратила 20% орних земель. Як і везде. Отльот, прильот. Якщо страшно, я б сказав, я жду вдома. Где-нибудь в подвале. Ви ж працюєте. Я працюю. Яна Танчак, Світлана Шекера, Володимир Дєдов та Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.